семейный выдаю друзья сняли его работу на самом деле смотрел очень спокойно добровильно ряды сын заводами сегодня на відкритті присутні різні бригади самооборони, це Національна гвардія, це морська піхота, бригада штурмова бригада системи МВС, так само як і боронять нашу землю. При потраплянні в центр людина отримує необхідну роз'яснювальну роботу, потім залишає свій контакт і в разі якихось додаткових питань завжди може зв'язатися з рекрутером, отримувати додаткову консультацію і прийняти вже рішення щодо поповнення реєстру.